Привіт, я Шматко Дар'я, навчаюся в університеті Вища школа банкова в Хожові, навчаюся на керунку логістика вже другий рік. Навчання в польській мові не було проблемою, так як вона подібна до української мови, але проблема була те, перша сесія, перший стрес. Наприклад, ми не завжди могли зрозуміти викладача, або він якось не так міг нас зрозуміти. Але ми маємо дуже гарну групу логістів, які завжди допомагають, ми відчуваємо їхню підтримку. І тому ми розуміємо, що ми не одні, але зараз вже легше, зараз вже ми на рівних умовах. Про навчання в ВСБ дізналася від корпорації, вони запропонували цей вуз, мені все підійшло, все сподобалося, і вислали документи, і зараз я знаходжусь тут. На початку було тяжко, бо всі ми, звичайно, жили в гуртожитку, але потім курс почав рости, і з дівчатами спілкувалися і вирішили, що потрібно виїхати на квартиру. Це було нам і дешевше, і вигідніше, і ближче до ВСБ. Так, користувалася з практик. Минулого року була на практиках на Мальті. Це було зв'язано з моєю спеціальністю з логістикою. Новий досвід, нові люди, нова культура, підвищення англійської мови. Це гарна можливість для студентів з України. Найбільше подобається мені в ВСБ, що тут дуже товариська атмосфера, закваліфіковані працівники, і звичайно, що це дає можливість розвиватися в майбутньому. На початку хочу, звичайно, закінчити ВСБ, потім знайти чудову роботу, яка б мені пасувала, яка б мені подобалася, яку б я безмежно любила. І сподіваюся, що навчання, яке я тут здобула, мені в цьому допоможе.